Матвія, Святої Евангелія, читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. В той час покликав Ісус своїх учнів і сказав їм: «Жаль мені цих людей, бо ось уже 3 дні, як вони зо мною, і не мають що їсти, а відпустити їх голодними не хочу, щоб ова не охляли десь у дорозі». Кажуть до нього учні: «Де нам узяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки люду?» Ісус питав їх: «Скільки у вас хлібів?» 7 кажуть, і кілька риб. Тоді він велів людям сісти на землю, узяв 7 хлібів та рибу, воздав хвалу, розламав і став давати учням, а ті людям. Усі їли до наситу і назбирали кусків, що зосталися 7 повних кошів. Ті же, що їли, було яких 4000 чоловік, окрім жінок та дітей. І відпустивши народ, Ісус сів до човна і прибув в сторони Магдалинські. Слава тобі, Господи, слава тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Що ми сьогоднішнього Євангелія можемо для себе взяти? Ми чули, що люди перебували у пустині. Чому саме у пустині, що не можна було зустрітися десь в місті чи на березі моря? Пустиня – це місце, де ти можеш добре почути, бо тобі ніхто ніколи не заважає. Так само і в нашому житті, коли ми зустрічаємося, хочемо зустрітися з Ісусом, ми повинні шукати цієї пустині. Ми повинні шукати того місця, де не будемо чути інших голосів. Ми повинні виключити свої телефони, ми повинні про все забути і тільки усвідомити, що я і Ісус, більше нікого немає. Бо коли ми будемо у цій пустині, тоді ми зможемо Його почути, ми зможемо Його відчути, ми зможемо зрозуміти Його святу волю щодо нашого життя. Тому ми потребуємо цієї пустині. Далі ми читаємо, що треба було нагодувати людей, бо не тільки духовна пожива є достатньою, але також і тілесна має бути пожива. І Ісус каже до апостолів: нагодуйте людей. Апостоли були шоковані. Напевно, якби нам зараз хтось сказав: слухай, йди, нагодуй 4000 народу, дай їм їсти, ти нічого не маєш. Напевно, без страх зібрав. Але бачимо, апостоли не розгубилися. Вони кажуть так, як є. Вони не скривають, не приховують. Але кажуть: ми не маємо чим нагодувати. Каже Ісус: принесіть те, що ви маєте. І вони приносять хліби і рибу. Здається, що можна з ними зробити? Самому хіба що поїсти більше 4000 народу, тоді не враховуючи дітей і жінок. Але що робить Ісус? Він бере це у свої руки, возносить хвалу до Бога, тобто дякує за те, що він має. Роздає учням, каже: «Діти, роздавайте». Вони роздали, і ще лишилося 7 повних кошів хліба. Маємо проблему, маємо щось в нашому житті пішло не так, принесімо до Ісуса. Ісусе, ось я тобі дякую за ті проблеми, за ті труднощі, бо вони мені показують, що я потребую тебе, що я без тебе не можу дати ради. Прийди до мене, Ісусе. І також ми приходимо до сповіді, приходимо до причастя, бо саме цей хліб, він символізує причастя. Коли ми причащаємося, тоді Ісус є в моєму серці, є в моєму житті. Тоді я найбагатший, каже апостол Павло, коли я з Богом, то хто тоді є проти мене? Тому пам'ятаємо про пустиню, Слово Боже, молитва, сповідь, Євхаристія. Це є найбільший дарунок Бога для нас, де Він перебуває і чекає на нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!